Двоє нічних вовків, улюблених байкерів Путіна. Такі дісталися Західної Європи, проїхали вулицями Відня з російськими триколорами і поклали квіти до тамтешнього пам'ятника полеглим російським солдатам. А от у Грузії російських байкерів змусили зняти георгіївські стрічки. Про це повідомив один з лідерів неурядової організації «Вільна зона». Група молодих людей просто на вулиці пояснила байкерам, що під цим символом вбивають грузинів. Ну, цікаво, що серед активістів, які знімали георгіївські стрічки з байкерів, нібито був онук легендарного Мелітола Кантарії, того самого грузина, що підняв червоний прапор над Рейхстагом. Цікаво, чиї прапори підніматимуть діти нинішніх перифронтових містечок Луганщини та Донеччини? Містечок, які нині звільнені від бойовиків, але що там за життя нині? Ані шкіл, ані лікарень. Єдина розвага – телевізор, і той з російськими каналами. Наша Катерина Зиновьєва прожила кілька днів у Станиці Луганській. Вщент зруйновані будинки – звична картина для Станиці Луганської. Звідси виїхало більше половини місцевих жителів. В пошуках, якщо не кращого, то мирного життя. Сумки на виїзд Тетяна Реутова зібрала ще рік тому. На валізах сидять і досі. Чоловік щоразу наполягав перечекати. Він, звісно, не хоче виїжджати, тому що дім є, якби, дім. Тижні без світла і без тепла. І що найважливіше – з шістьма дітьми під обстрілами. Це українська мова, це російський язик. Лише зараз Саша почала згадувати шкільні предмети. Майже рік головним уроком її великої родини був урок виживання. Там ми сиділи, в підвалі. Ось тут, у підвалі, перечікували найбільш небезпечні обстріли. З собою брали теплі ковдри і свічки. І молилися, аби пережити цей жах. У мене тут молитва написана, оберігаюча. Це для дому молитва. І як тепер їй не вірити в диво? Всі вціліли, хоч і досі живуть, як на пороховій бочці. Чуть-чуть можна погуляти? Где? Ну, от лікарня. Ні. Ні. Майже не постраждав будинок. Вибухова хвиля лише трохи посунула стіну. Там на скільки? 7 снарядів було, 7 воронок було. Але порівняно з сусідськими бідами, це крапля в морі. В Станиці Луганській дісталося усім. Школа, куди ходили старші доньки Тетяни, лишилася без даху. Було пряме попадання снаряда від установки «Град». Криша частично розрушена. Інша школа зруйнована вщент. В цьому районі і нині, попри відносне затишшя, не зовсім безпечно. Сильно не рекомендую тут кататися, тому що знаходимося, скажімо так, в зоні прямого конфлікту. Ось там, на пагорбі за школою, базуються бойовики так званої ЛНР. Позиція вигідна, звідти обстрілюють місто. Ну, на той стороні найбільші скоплення воєнних сил. Вот, естественно, все активные боевые действия, ну, я имею в виду небольших минометных, там, какой-то артиллерии, производятся оттуда. Тож, коли сюди повернуться учні, сказати важко. Петя, Петя, петушок жатой, ребешок. Замість шкільних занять – домашня робота. Нехитре господарство в дні найстрашніших обстрілів врятувало їх від голодної смерті. Ну, в тому году, виходить, їх масенькі взяла, то виростила їх. Тоді по декілька діб вони не виходили з подвір'я, та й магазини були на ключі. Зараз працюють, але на полицях не густо. Дитячі речі для наймолодшої п'ятимісячної доньки в магазини взагалі не завозять. Все від волонтерів. Памперси привозили, смісі. Основна розвага в Станиці Луганській – телевізор з російськими каналами. По радіо передають новини від бойовиків і патріотичні ополченські пісні. Завдяки російській пропаганді місцеві знають, навіщо повалили станичного Леніна. Зачем? Зачем? Бендери поставить. І хто в дійсності годує Донбас? Росія стільки вже гуманітарки на Луганськ привезла, що тут і люди прожили, і не бачили стільки продуктів. Щоправда, жителі окупованого Луганська за продуктами їдуть до підконтрольної Україні Станиці. А по чому завтра? М'якоть.
90, на Кості 80. Ціни для провінції космічні. Але жінка, яка приїхала з Луганська за продуктами, каже, у них ще вище, а зарплат не бачили давно. Одним там ополченцям, хто говорять, платять, а ми всі сидимо, скоро, як ті говорять, пухнуть почнемо. Очень плохо. Всі чекаємо, коли Україна прийде і вернуть нас обратно. Жінці дорікають, мовляв, самі винні. От ви винуваті? Зачем ви тоді на референдум ходили? Не вірю я. В своєму Луганську. За війну наголосували самі себе, випросили. А дехто не розуміє, чому луганчанка хоче назад в Україну. Україна, що вона вам зробила? Хорошого Україна. Мені все хороше зробила Україна. Я живу в Україні. В Станиці Луганській найбільші претензії до української влади через відсутність роботи. Заклади, в яких колись працювали місцеві, не відновлюють. Ні одно, ні ресторанне, ні общепітовське заведення на сьогоднішній день не працює. От у нас здання суда повреждене, здання МВД. Тут у нас санепідемстанція була, БТІ була. Автобуси ходять рідко. Найпопулярніший транспорт у Станиці – велосипед. Але на велосипеді до лікарні заїде не кожен. А на швидку сподіватися годі. У медзакладі, окрім всього, ще й кадрові проблеми. Врачів не вистачає. Ні анестезіологів, хірургів маловато. Около 35. Було 68. Пологове відділення не працює зовсім. Свою шосту дитину Тетяна їздила народжувати в окупований Луганськ. Я поїхала в Луганськ. Туди, поки не бомбили, ну, як би, той період. А назад, коли їхали, вже бомбили. Обстрілювали і лікарню в самій Станиці. Тоді пацієнти з лікарями перебиралися в бомбосховище. 5 місяців світили генераторами, топили буржуйками. 2 генератора. Дуже сильна нагрузка на них була, постійно працювали. З ліками теж біда. В селищі працює 2 аптеки. Медикаменти завозять раз на тиждень. Заради пенсії і безпеки цей чоловік на українську територію перебрався з Луганська. І там гараж у мене, трьохкімнатна квартира на второму етажі. Там же я нічого не отримав і нічого не отримаю в Луганську. Тут платять справно. Тож пенсіонери чи не найбагатші в Станиці люди. А що ви робите? О, Боже, це робота. Вона працює не для зайвої копійки. 90-річна Валентина Ігнатівна за прибирання грошей не отримує. Я сама смотрю, що бумажки кругом, вітер носить їх. Убираю, прибираю, стараюсь, щоб родить чистенько було. Бабуся хоче, щоб все було, як до війни. Але замести сліди лише одними руками не виходить. Місто в розвалинах. За останні місяці відновили роботу лише дитячого садочка. Я зараз буду плакати. Ми сидимо вдома. Нічого, ні з ким не бачимося. У нас на нашому кутку нікого нету. Вот. Нам, конечно, хочется ходить. Тебе понравились садики? Да. До войны, как мы теперь говорим, детский сад посещало больше 100 детей. На сегодняшний день только 30. А інших батьки відвезли подалі. Лише подруга була Аліна, но вона уїхала. Їжею дитсадок забезпечують вояки батальйону Кульчицького. Намагаємося допомагати всім, хто в зоні нашої відповідальності, тобто до кого ми можемо доїхати. І в міру своїх можливостей і запасів провізії. Тому що, ну, що може бути важливіше, ніж дитячий сміх? Тетяна хоче вірити, що колись і її діти сміятимуться так, як до війни. Безтурботно, не лякаючись гучних звуків. У мене малий пісяться почав, ну, тобто... Іспуган. Звісно, дітям психолог потрібен, в першу чергу. Дитсадки, школи, лікарню відбудують, кажуть чиновники. З пейзажу війну старти можна. А як з пам'яті, щоб повернутися до нормального життя, не знають. Самі живуть з постійним страхом. От, наприклад, рама простріляна наскрізь і достали остатки пулі 12,7, тобто снайперської винтовки вихлоп. От теж була знайдена пуля. І може прилетіти будь-коли знову, адже за 12 кілометрів звідси у Луганську сотні бойовиків з різноманітною зброєю. І коли хтось з них надумає натиснути на курок, не знає ніхто. Катерина Зінов'єва, «Факти тижня».